Вас вітає будівельний факультет Сумського національного аграрного університету. Будівельний факультет – це факультет творчих особистостей, які знають, як реалізувати в житті свої задуми та цілі. Тому, шановні абітурієнти, якщо ти хочеш продовжити своє навчання та здобути освіту за успішною спеціальністю, приєднуйся до нас, до нашої команди будівельного факультету Сумського національного аграрного університету. Будівельний факультет – це дві перспективні та ґрунтовні спеціальності, які наразі підтримуються державою та мають достатній обсяг бюджетних місць. Це 191 спеціальність архітектура та містобудування та 192 спеціальність будівництва та цивільна інженерія. Коли ти будеш у нас, ти зможеш пройти шлях від створення об'єкту на папері до реалізації його в житті в своїй практиці. Навчаючись в університеті, ти зможеш поєднати навчання як в аудиторному фонді, так і навчатися онлайн за допомогою сучасних технологій дистанційного навчання. Дуальна освіта на факультеті, яка дозволить тобі поєднати денне навчання з офіційним працевлаштуванням, це запорука твого успіху з поєднання теоретичних знань з практичними навичками. Викладацький склад факультету дозволить тобі навчитися реалізовувати сучасні комп'ютерні технології, розробляти робочі креслені будівель та виконувати їх візуалізацію за допомогою комп'ютерних програм з 3D-графікою, таких як Autodesk 3D Studio Max, Graphisoft Archicad, проводити фотореалістичну візуалізацію за допомогою V-Ray, Corona Render та розраховувати будівлі за допомогою комп'ютерних програм Monomach, Lirasoft, SCAD та креслити за допомогою Autodesk, AutoCAD, Revit. Також ти можеш проходити виробничу та передипломну практику на провідних будівельних та архітектурних організаціях Сум і Сумської області, в органах самоврядування, в архітектурних майстернях і навіть за кордоном. Твої професійні навички та знання, які ти отримаєш на будівельному факультеті Сумського національного аграрного університету, це запорука твого успіху в житті та професійних знань. Приєднуйся до команди будівельного факультету Аграрного університету.